Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Доброго дня вам. Добрый день, да. Мы, как всегда, 700 секунд. Стартуємо, Таня? Стартуємо. З чого в нас почався тиждень? Особисто у мене почався із вогню. Такий вогняний початок тижня. Загорівся будинок в мавританському стилі. Можливо, ви його і не бачили, але можна сходити подивитись, доки ця пам'ятка не зруйнована остаточно. Дуже гарна старовинна будівля. Підпал. Абсолютно точно я це знаю, тому що я була і об 11 годині, коли його тушили, і наступного дня. Я зайшла туди, двері нараспашку, добре, що я була не сама. Полізли, подивилися аж на горищі, видно під балками вогнище, підпал. Палили саме там, де є дерево, я так розумію, що наверняка. Але дім устояв. Але чи він далі зможе функціонувати, бо ми спілкувалися з власником будинку по телефону, він говорить, що готує зараз судовий позов, буде боротися, але проводки електричної в домі вже немає, він зруйнований, дуже багато коштів, щоб його відновити. Ну, на жаль, ми втрачаємо ще одну пам'ятку. А поруч з пам'яткою, угадайте, що робиться? Ведеться будівництво, так. Да. І це ж не перша така будівля в нас у Полтаві. Ми ж всі пам'ятаємо, що у нас горіло. Горів каравай, на його місці прекрасна будівля зараз телерадіокомпанії. Горіла дитяча музична школа, на її місці зараз що? Гендель, і готель. Горів дом радіо, здається. Там зараз теж офісний центр. Ось наступна будівля, на місці якої буде парковка. Знаете, у меня, честно говоря, больше всего расстраивает первое. Тот, кто приобрел этот дом, он приобретал с определенной целью. Цели этой мы не знаем, и он нам не признается в этом. Ну, власне, не исключено, сказав, что он подсознательно или скрывая готовился все-таки к продаже, к более серьезной. Это как бизнес. И не я не исключаю, я не знаю, я не исключаю, что человек изначально готовился уничтожить этот дом. Но это я допускаю, еще раз я повторяю. Но самое страшное, что такие здания попадают в частные руки, и этот дом стоит очень давно уже в заброшенном состоянии. Так, ось в газете первую полосу навіть віддали під пожежу. Ну, это очень плохо, и все-таки, мне кажется, государство, город должны видеть это, реагировать, и исторические здания викупати, забирати якісь. Не дати зруйнувати, головне. Старовинна будівля, хай попаде в дбайливі руки, її відремонтують, але не збудують парковку. Ну, так не можна робити. Але тенденція дуже чітко простежується. От, опануйте мені, якщо ви не згодні. Але будівлю ми втрачаємо. Это не первое, не последнее. Не перше і не останнє, на жаль. Що там у нас ще? Я тут погортала за ту коло перед нашими 700 секундами. Із позитиву, хто був кінні змагання в Дібрівці, дуже жалею, що не було. Масштабно. Всі, хто були, отримали величезне задоволення. І за смагу теж погоріли мої журналістки там. Сонце зараз, до речі, дуже агресивне, це так я вам кажу. Дуже багато чую від людей нарікань на опіки від сонця, причому такі, знаєте, не просто перше сонечко вийшли люди на картоплю, а саме якесь, ну, як сказати, отруйне сонце. Не... Так, ну я скажу чесно, уже багато років в маї таке відбувається. Да, перше, да. Сонце, і ми кожного разу до цього виявляємося не готові. Носіть поки що одяг з довгими рукавами. Це не на правах реклами, просто ремарочка. Ви щось на голову одіваєте, да, я по себе чувствую. Сьогодні у нас що, Решетилівська весна. Сна, Бузковий гай, свято, це всі туди зараз поїдуть, всі собі начіпляють кліщів і попечуть шкіру. Дуже шкода людей насправді. Так, що там у нас ще по подіях? Ну, із резонансних це знайдені кістки на місці будівництва. Да, у вас видно. Да, і ми туди також виїжджали на цю теж на забудову, де були знайдені ці кістки. У мене поспілкувалась журналістка з одним із працівників. То була така фраза, що людина працює на бульдозері, він гребе цю землю, він бачив кістки, він питав, а де тут у вас поблизу церква? Тому що не можу спати по ночам, сняться кістки. Він приїжджий?
От цього я точно не знаю, але працювати там людям важко і щось треба робити з цим перепохованням, якось все вибрати, так, нормально, ну, захоронити. Уже і все українське телебачення звернуло увагу. Так, полтавчанин, а на артбазі свої перші рублі, копійки я заробляв на артбазі. Угу. Ще по малолетці я устраювався туди на роботу в канікули і працював. Всі отлично знали о том, что там, ну, звісно, там было поруч кладбище. Пам'ятник скорботної матері. Я когда своей маме рассказал, что там прецедент такой, она была удивлена. Я говорю, а как можно было не знать? Она вспоминает начало 70-х годов, и она видела там на территории артбазы памятники какому-то генералу, какой-то батюшка там был похованный. То есть это все, ну как, коренные полтавчане отлично все знают о том, что там знают было. Все, кроме місцевої влади, тому що писали. Обласной, как выяснилось. Обласной, да. Писали запити. Я бачила також запити, от на місто писали запити. І відповідь була така, що ми розбираємось, я вперше чую, коли журналісти почали дзвонити. Ну вибачте, вже скільки там тижнів ведуться роботи, а влада не знає, що там відбувається, і не знає, що там поховання було на тому місці. І що там строїться взагалі, мені вже цікаво. І це все напередодні 9 травня, коли у нас в місті борди стоять, що пам'ятаємо. Ось справжня пам'ять – це перепоховати нормально могили. От це буде «пам'ятаємо». Ну там уже некоторые комментаторы раскопали уже информацию по соцсетям, уже распространяют, что там и расстрелянные были люди, и есть такое название рядом парк, называется Еврейский парк, там огромный монумент. Да, там тоже его поплюжат. И неспроста его поставили там, потому что, ну, именно то место, где были расстрелы. Мы с вами повертаемся до того, что черговый торговый центр на кистках. От знову, это на місці пожежі, на місці поховання. О, що у нас хороше? Що у нас, да, хороше? Хороше. Ну, крім прибирали у нас у Полтаві. Це акція була в кінці минулого тижня насправді, але я гадаю, що про неї можна і згадати. Тому що коли люди роблять позитив, от не чекаючи також отмашки від влади, оцього, знаєте, двомісячника чистоти і благоустрою, самі зібрались, прибрали прирічковий парк, звісно, там уже, кажуть, насмітили після цього, вже прийшли свині. Але самоорганізація громадян – це наше майбутнє, я вважаю. Я вам, знаєте, що скажу? Я був на суботнике в дендропарке. Інтересне событие. Я встретил ряд організацій, самый крупный, з которой у мене на памяти прямо сейчас от слета, это Кернел. Кернел? Да, и Ощадбанк. Угу. Причем Ощадбанк вообще мне запрещали снимать, не-не-не, ничего. Почему? Не надо. Не хочет пиаров. Они все пришли туда, немного поубирали. Угу. При мне к Михаилу Львовичу подходили, отчитывали, что убрали, а Михаил Львович, ну а что же вы не сказали, я вам там где-то задачу поставил бы, как обычно. Они убирали то, что видели, то, что сами принимали решение, потом организовано, все аккуратно, играли в волейбол, я видел, там как-то отдыхали люди. Но было приятно видеть то, что они не пиара ради, а просто пришли и сделали что-то хорошее, и в то же время еще и отдохнули, получили удовольствие и принесли пользу городу, обществу. Это здорово. Тому що це не принудиловка, коли люди роблять від душі, от маленький шматочок просто, прийшли і зробили. Тим більше зараз шашликів всі повиходили туди, і треба якось облагородити місце для культурного дозвілля полтавського. Що у нас із хорошого? Із хорошого йде 9 мая, Таня. Как вы видите ситуацию, что будет происходить? Я дуже боюся цього питання і уникаю. У мене у родині 9 травня не святкують, всі померли на війні. От, у мене теж оба діда погибли. Тому я точно знаю, де захований один дід у Конській в Польщі, я туди не їздила. На паради я не хожу, я не розумію цього, і в мене є великі претензії до дати 9 травня, чому 9, чому не 8, взагалі звільнили Берлін 2. Ну, я
Ну, это исторические все вопросы. Все-таки в городе есть люди, которые будут его праздновать, они все равно прийдуть. Я не святкую, ніколи в моїй родині 100 грам не наливали, тому що мої діди всі померли. В когось дід вернувся, його зразу поставили головою колгоспу, головою сільради. Їхні родини жили добре, тому що в них батько був почесна людина, ветеран, начальник. У мене померли всі. Найстаршим чоловіком залишився мій дідусь 10-літній, і він сам утримував усю родину, тягнув там в колгоспі все життя, і воно і на здоров'я дало сильно, він рано помер. Оце 9 травня. Ми віддали свій обов'язок перед батьківщиною, четверо рідних братів моїй сім'ї просто пішли і загинули. Оце моє 9 травня, я їх пам'ятаю. А як ви будете відноситися к тим людям, ну, к тим ветеранам, які все-таки прийдуть? Ну, вони вшановують щось, вони вшановують. Я довгий час працювала, не буду казати на яких підприємствах, то там перед 9 травням ішла череда ветеранів і дайте нам до свята. Ну, от якби не оця корисливість, знаєте. Ну, у мене бабуся дитина війни, вона отримала плюс, я не знаю, скільки там гривень до пенсії раз на рік. Оце так вшановують. Це ті, хто пережили війну. Не знаю, багато в мене претензій до цього. Я правильно слышу вас, що ви все-таки вважаєте, що до кінця другого слова, ну, на русском языке я не можу, не вшановані ті люди, які все ж таки віддали життя, здоров'я. Треба шанувати тих, хто живий, але ті, хто померли, вони от просто в забутті. Я шаную своїх померлих. Ну, кстати, я вчера был на возложении в Гришкином лесу, делал репортаж, все, ну, как-то само собой. Я туда пришел со своей дочкой, потом я встретил там депутата Рогова, потом подошли там и Оксана Антоновна Деркач, и другие люди. Просто все происходило, и потом мы уходили, я видел, что машины подъезжают, и еще люди подъезжают. Оно просто, эта могила, она там как-то вот так скромно, на окраине. Все. Ну, я видел, что люди есть, це которые приходят и вшановывают. Ну, это очень важно на сегодняшний момент. Пришли, поклали квіти до пам'ятника. Я знаю, что когда я училась у школе, это у нас была обязаловка завжди. И воно якось так у нас и виховували, что это обязаловка. 9 травня всі пропускають уроки, йдуть на мітинг, обов'язково всі мати з собою квіточку. Ну, не так це треба робити. Не так. Ну, задали ви мені таке провокаційне питання. Ну, вибачте. Тут давайте зробимо так. Ми все-таки будемо сподіватися, що 9 мая в місті пройде спокійно. Без провокації. Без провокації, без всякої ненужної провокації. Тому що, судя з того, що в СМІ відбувається, в соцсетях, ми бачимо, що є люди, які намагаються спровоцировати. І ми ж пам'ятаємо, що перші сепаратистські мітинги 3 роки попытка тому була. Спроби, да, були саме до 9 травня біля пам'ятнику Слави. От чомусь їм медом там намазано. Давайте прийдемо і спокійно, хто відчуває потребу, покладемо квіти. А хто не відчуває... Ну, якщо ви вважаєте, що це нехорошо або плохо, ну просто не прийдіть. Нічого тут воєнного нету, нічого плохого нету. Є люди, які думають вот так, є люди, які думають вот так. Кстати, що интересно, на днях зустрів депутата городського совету Олександра Шамоту, я йому в лоб задав вопрос. Мировоззрение ваше, лично вашей організації, і як ви себе будете вести именно на 9 мая. Скажу чесно, он сказал, что они к этому нормально, положительно относятся, они придут и вшануют. То есть, несмотря на то, что, например, во многих вопросах мы с Александром Шамотой можем там ругаться, как-то реагировать друг на друга отрицательно, но здесь у нас как-то вот мнение сошлось. То есть, мы должны слышать друг друга. Нам призначили свято 9 травня, хоча по документам историчным, або 2-го, або 8-го. Ну там, якщо поки пошиться, можна ще було знайшов найти. Я проти цієї принуділовки. Хочете, святкуйте. Ну, такі у нас 700 секунд. В следующі 700 секунд, я думаю, Таня, ваші журналісти теж будуть на заході. І ми вам розкажемо, що ми увиділи. Я сподіваюся, що без провокативних новин. Я теж сподіваюся. Я сподіваюся, що я теж доживу до цього дня. Він буде післязавтра і коли. Ні, стоп, ще далі. І прийду теж, все увіжу. Всім удачі, всім пока-пока. Отакі 700 секунд. Тримайтеся.